Сонячне місто Рейдінг, штат Каліфорнія. Вранці 2 листопада 2016 року, зробивши всі необхідні домашні справи, 34-річна Шері Папіні вийшла на пробіжку. Двоє її дітей були в дитячому садку, а чоловік Кіт на роботі. Шері вирушила звичайним для себе маршрутом однією з мальовничих стежок міста. Після пробіжки вона мала забрати дітей із садочка, але цього так і не сталося. Шері Луїза Греф народилася 11 червня 1982 року в окрузі Шаста на півночі штату Каліфорнія. Сім'я Кіта була італійськими іммігрантами. Шері з Кітом знали одне одного мало не з самого дитинства. Вони навіть недовго зустрічалися в школі. Пізніше їхні шляхи розійшлися, а 2008 року вони почали спілкуватися знову. 2009-го пара одружилася. Вони оселилися у великому красивому будинку в передмісті Рейдінга, який належав батькам нареченого. Сім'я і друзі описували Шері як добру подругу і турботливу матір, яка ні за що на світі не кинула б своїх дітей. Єдиними її недоліками були зайвий перфекціонізм і схильність до перебільшення. Щодо ворогів, їх у неї просто не було. На момент подій Кіт і Шері були одружені вже 7 років. Разом вони виховували сина Тайлера і доньку Вайолет та були досить забезпеченою родиною. В середу 2 листопада о 10:47 Шері написала Кіту смс, питаючи, чи приїде він пообідати вдома. Кіт відповів, що у нього сьогодні забагато роботи і вони побачаться вже ввечері. Коли чоловік повернувся додому після роботи, дружина не зустріла його на порозі будинку. Також не було чутно гомону дітей. Кіт обійшов весь будинок, зазирнув до гаражу, але ні дружини, ні дітей ніде не було. Речі Шері були на місці, за винятком мобільного телефону та ключів. Це здалося йому дуже дивним, і чоловік зателефонував Шері. Вона не відповідала на дзвінки, і тоді Кіт зателефонував вихователям у дитячий садок, звідки дружина мала забрати дітей. Співробітники дитячого закладу відповіли чоловікові, що Шері за дітьми не приїжджала, і вони все ще перебувають у садочку. Кіт Папіні скористався додатком «Знайти мій айфон». Цей додаток показує на карті, де наразі перебуває телефон. Чоловік дуже здивувався, побачивши на карті точку приблизно за 1,5 кілометри від їхнього будинку. Кіт попросив свою матір забрати дітей із садочка, а сам поїхав в місце, визначене додатком. Телефон було виявлено на перехресті Sunrise Drive і Old Oregon Trail, поряд зі стежкою, якою щодня бігала Шері. Це був невеликий пустир із поштовими скриньками. У малонаселених районах міста їх розміщують групами, щоб полегшити роботу листонож. Поруч із телефоном лежали навушники дівчини з заплутаним у них світлим волоссям. О 19:21 чоловік Шеріл зателефонував до поліції. 911, what is your emergency? CHP transfer. Chief is on the line. Hello, can I help you? Yeah, I just got home from work, and my wife wasn't there, which is unusual, and my kids should have been there by now from, daycare. So I was like, oh, maybe she went on a walk. I couldn't find her, so I called the daycare to see what time she picked up the kids. The kids were never picked up, so I got freaked out, so I hit, the Find My iPhone app thing, and it said that it showed her phone, at our end of our driveway. We don't have really good service. Okay. Not the end of our driveway, but the end of our street. So I just drove down there, and I saw her phone with her headphones because she started running again. And I found her phone, and it's got, hair ripped out of it, in the headphones. So I'm, totally freaking out, thinking, somebody, grabbed her. Okay, what's your address? Redding. Okay, what's your last name? Yes. Papini, P-A-P-I-N-I. And your first name? Keith. K-E-I-T-H? Yes. Okay. Did you go pick up your children? No, I'm going to call my mom and have her do it. Okay. What's your wife's name? I'm going to, knock on every door. Sherry. S-H-E-R-R-I. And same last name? Yes. She white, female? Yes. What's her date of birth? It is June 11th, 1982.
Is her vehicle there? Does she not have a vehicle? She has a vehicle that's at the house. Okay, the vehicle Yeah, is I'm at the assuming house? She's running. How? Okay. Yes, I'm in it right now driving, and I took a picture of her phone on the ground before I picked it up. Okay, how tall is she? 5'3", 5'4". How much does she weigh? 100 pounds. Eye color? Like a bluish blue. Okay, hair color? Blonde. Do you know what she was wearing? Is there No something idea. she always wears? I'm assuming she went running, so Okay, probably is there- wearing athletic type clothes. Okay, does she run with a dog or by herself? By herself. Okay. When's the last time you heard from her? She sent me a text asking me if I was coming home for lunch. What And time she's was got a whole that? bunch of mixed. Give me 1 second. She sent me a text at 10:47 asking me if I was coming home from lunch from work. And I said, sorry, long day. Okay, and what time are the kids supposed to be picked up? Way before 5:30, she usually goes at like 4:45. Okay. 4:30, 4:45. Okay, are you headed back to the house or where are you at right now? I'm at the end of the driveway where I'm at the Old Oregon Trail and Sunrise where they meet, because that's right where I found her phone on the ground. You're telling me that something happened to her is the way I'm looking at it. Then there was hair like in the headphones, like it got ripped off, or like the gravel. Yeah, no, I understand. Okay, I'm sorry. I know It's you're okay. trying to keep me calm, but obviously. Yeah. What kind of vehicle are you in? I'm in a black Kia Optima. Oh my God. And we live down kind of a sketchy street, so Yeah. I don't know if I'm allowed to knock on everybody's door, but I will if I'm allowed to do that. Well, let's just have the officers contact you so they can start, processing everything, figure out what's going on, okay? And I understand you're freaking out a little bit. We want to make sure we get your kids, make sure they're okay. Yeah, I'm going to call my mom and have her. Yeah, they've been go stuck get at them. your phone number. Yes. Do you want me to wait right here for somebody, or? If you want to head back to your residence so they can contact you there, and in case she does return, Okay. okay? We'll have them contact Okay. you at your residence. Call us back if anything changes, all right? All right, so they're going to call the number you just took down, the 355? They'll probably call you when they're on their way, and they're going to come out in person. Okay. Okay, thank you. You're welcome. Okay, bye. Bye-bye. Хоча з моменту зникнення жінки минуло лише кілька годин, офіцери поставилися до повідомлення серйозно і одразу ж виїхали на місце. По всьому Рейдінгу було розклеєно орієнтування на Шері Папіні, було оголошено винагороду за будь-яку важливу інформацію про жінку. Поліція обшукала будинок Папіні, але не знайшла там нічого, що допомогло б слідству. Сотні волонтерів і добровольців прочісували територію міста і його межі, але жодних слідів матері двох дітей знайти не вдалося. Наступного дня поліцейські почали опитувати свідків. Кілька сусідів бачили, як напередодні вдень Шері бігла своїм звичайним маршрутом. Останній очевидець заявив, що близько 16:00 жінка відпочивала якраз біля поштових скриньок, де кіт знайшов її телефон. На місце привезли собак-шукачів. Вони відчули слід жінки, але той обривався біля дороги. Це означало одне – Шері забрали звідси на машині. Завдяки висвітленню справи Папіні в різних ЗМІ про неї дізналася практично вся країна, а інтернет-користувачі почали висувати власні версії події. Передбачалося, що жінка була або мертва, або викрадена і перебувала у полоні. Також була версія, що кіт сам причесний до зникнення жінки, але батьки Шері цілком підтримували чоловіка і переконували всіх, що кіт по-справжньому її кохав. Кіт охоче співпрацював із поліцією, він докладно відповів на всі поставлені запитання і без проблем пройшов перевірку на детекторі брехні. Весь день 24 листопада він провів на роботі, що підтвердили камери відеоспостереження, тому його не вважали підозрюваним. Поліція спробувала пов'язати зникнення Шері зі справою 16-річної Тари Сміт.
22 серпня 1998 року вона зникла під час пробіжки в цьому ж районі. Школярку так і не знайшли. Тоді підозрювали хлопця Тари. Утім, доказів проти нього не було. Чоловік усе ще жив у тому районі. Поліцейські допитали його кілька разів у листопаді 2016-го і дійшли висновку, що він не має відношення до справи Папіні. Невдовзі до міста приїжджає досить впливовий і багатий чоловік. Історія зникнення жінки та інтерв'ю Кіта, який плакав перед камерами, дуже розчулила його. Чоловік пропонує виплатити викрадачеві $50,000 за повернення Шері Папіні додому. При цьому він має єдину умову – залишитися анонімним для громадськості. Він не хотів слави чи визнання, він просто щиро хотів допомогти чоловікові знайти матір 2 дітей та кохану дружину. Але поліції ця ідея не сподобалася. Вони боялися, що це зашкодить розслідуванню справи. Також створюється інтернет-сторінка для збору допомоги в пошуку зниклої жінки. Проходили день за днем, але жінку знайти не вдавалося. Дітей Шері та Кіта тримали подалі від цієї ситуації, але діти чудово все розуміли, що мами немає поруч і що вона зникла. I told him I had something important to tell him, and he jumped up on the couch with me, and he knew something was up, and he said, "Dad, you can tell me anything." For a little 4-year-old to say that, I wasn't prepared for that, so I just said, "Son, Mommy went running, and she didn't come home, and we're all looking for her right now." We just held each other, and I said, he said, "Are you looking for her?" And I said, "Everybody in the whole world is looking for her right now." And I said, "We're gonna find her, and we're gonna get her back." Давня знайома сім'ї Папіні, Ліза Джитер, підтримувала Кіта і хотіла якось допомогти в пошуках Шері. Кіт був у відчаї і майже втратив надію знайти кохану дружину. Тоді Ліза згадала про знайомого Кемерона Гейбла. Він був колишнім авіатором та експертом з виживання. Кемерон вчив людей, як вижити у полоні та втекти. Ліза написала йому повідомлення з проханням допомогти знайти Шері. Тоді Кіт Папіні, Кемерон Гейбл і Анонім зустрічаються втрьох і розробляють план. Кемерон знімає відео, в якому звертається до викрадача і просить його повернути Шері Папіні. Він озвучує винагороду в $50,000 та дає викрадачеві термін в 100 годин. «Просто поверніть нам Шері, і ми забудемо про це», – наголосив Кемерон. Але 100 визначених годин проходить і нічого не відбувається. Вони опублікували друге відео, в якому збільшили суму вдвічі – до $100,000. Але за викупом так ніхто і не звернувся. 24 листопада 2016 року, після 22 днів безуспішних пошуків, сталося те, чого чекало все суспільство. О 4 ранку жінка на ім'я Елісон разом зі своєю донькою їхала по шосе. Вони помітили жінку на узбіччі. Вона була налякана і намагалася зупинити будь-який автомобіль. Елісон зрозуміла, що з жінкою щось не так. Все обличчя було брудним, і вона виглядала просто жахливо. Елісон проїхала трохи далі, зупинилася і набрала 911. Я їхала правою смугою і побачила жінку, яка відчайдушно розмахувала чимось схожим на сорочку. У неї був настільки переляканий вигляд, я була вражена, побачивши її. Було темно, і вона зненацька з'явилася на узбіччі. I pulled off onto the shoulder on I-5 and I made a 911 call. And I said, I drove past this person who must really need help. Це відбулося в графстві Йоло на шосе номер 17. Туди одразу ж виїхали поліцейські. Як ви вже здогадалися, цією жінкою була Шері Папіні. Її знайшли приблизно в 230 кілометрах від місця зникнення. Шері виглядала жахливо. На ній був брудний спортивний костюм, а сама жінка була схудлою та вся в синцях.
Поліцейські вилучили відео з камер спостереження і побачили, як Шері бігала біля дороги і відчайдушно намагалася зупинити будь-яку машину. Найстрашнішим було те, що ніхто не хотів зупинитися та допомогти жінці. Їй просто пощастило, що Елісон, побачивши жінку на узбіччі, зателефонувала в 911. Шері Папіні доставили в лікарню для огляду. Вона ледве могла пригадати, що з нею відбувалося. Їй навіть говорити було важко. З самого початку вона співпрацювала з поліцією, але постійно повторювала, що майже нічого не пам'ятає. Також Шері стверджувала, що у неї щось з ногою, але в лікарні це не підтвердилося. Проте жінка втратила 15% від своєї ваги. Вона була вся в синцях. На зап'ястях та шиї виднілися сліди, а волосся було обрізане. Також у Шері був зламаний ніс. Але найжахливішим, що знайшли на тілі жінки, було невміло зроблене татуювання на лопатці. Окрім того, на тілі Шері знайшли ДНК чоловіка та жінки. Поки її оглядали і збирали зразки, Кіту зателефонували, щоб повідомити гарну новину. Його дружина Шері жива. Коли він приїжджає в лікарню, його зустрічає офіцер і попереджає, що чоловік має бути готовим побачити, в якому стані перебуває його дружина. And I, throw open the curtain, and she was there in a bed, and her poor face. And I just hugged her. I just held her. I felt like I hugged her for like 20 minutes. I was so happy that she was there, and I was just kissing her all over, and then I got like nauseated just looking at her. It was so hard for me to see her. Минув час, і Шері почала згадувати деталі та подробиці цієї ситуації. І вона згадала найважливіше – людей, які утримували її силою. Спогади про ці жахливі події повернулися до жінки тільки в жовтні 2017 року, майже через рік після події. Отже, 2 листопада, коли Шері зупинилася відпочити біля поштових скриньок, поруч із нею раптово зупинилася велика чорна вантажівка. З машини вискочила жінка з пістолетом, яка наказала Папіні викинути телефон і сісти в машину. У вантажівці перебувала ще одна жінка. Вона зав'язала Шері очі та рот, після чого її відвезли до невідомого будинку і прикували до металевої труби в одній з кімнат. Шері повідомила, що це були 2 латиноамериканки, які говорили іспанською. Вона згадала зовнішність цих 2 жінок. Перша жінка віком від 20 до 30 років з темним курчавим волоссям, тонкими бровами і масивними сережками у вухах. Друга жінка була трохи старшою, від 40 до 50 років. Довге пряме волосся з сивиною і густі брови. Більшу частину часу вони прикривали обличчя банданами, а самій Шері на голову накинули мішок. Далі Шері розповіла, де її тримали. Хочу нагадати, що ваші вподобайки та кожна підписка дуже важливі для розвитку цього каналу. Це дає можливість ще більшій кількості глядачів побачити це відео. Отже, 34-річну Шері Папіні багато разів допитували в поліції. З кожною зустрічю вона додавала до своєї історії все нові і нові подробиці. Шері стверджувала, що в будинку, де її тримали, було дуже холодно і постійно грала гучна музика, яка заглушала її крики. Шері розповідала, що її морили голодом і одного разу навіть зламали ніс. З неї всіляко знущалися, і Шері було важко все це витримати, і вона дуже хотіла повернутися додому, до чоловіка і своїх дітей. І ось що надавало їй сил триматися. She was tucking in her kids, and she told me one time she took some piece of cloth and rolled it up like it was violet. She would rock it. She's so strong. Хоча жінки майже не розмовляли англійською, Шері зрозуміла, що її збираються продати якійсь високопоставленій людині.
Саме цей чоловік просив зробити татуювання на лопатці своєї майбутньої рабині. Поліція почала ставити Шері найочевидніші питання. Наприклад, чому викрадачки відпустили її? Вона розповіла, що в один із днів Шері почула, як її мучительки сперечаються. Крики іспанською мовою раптово перервав гучний звук, схожий на постріл. До кімнати увійшла одна з жінок, вона відвела Шері до машини, одягла їй на голову мішок і відвезла на шосе номер 17. Коли жінка висадила Шері на узбіччя, у неї все ще був мішок на голові. Вона на силу стягнула мішок і спробувала встати на ноги, що не одразу їй вдалося. Шері стала кликати на допомогу і намагалася зупинити проїжджаючи повз автомобілі. У цей момент її помітила Елісон з дочкою, яка проїжджала повз. Шері вижила і повернулася до своєї родини, але у громадськості було дуже багато запитань. Багато хто продовжував підозрювати Кіта в тому, що це він підлаштував і спланував викрадення власної дружини. Але поліція схилялася до версії, яку розповідала Шері. Більш за все їх непокоїв той факт, що викрадачки досі були на волі. Поліція просила жителів бути обережними. Сама Шері ніколи не говорила публічно про своє зникнення. Але з часом спливало все більше і більше деталей, які спонукали людей сумніватися в розповіді Шері. Усіх хвилювало, навіщо її викрали, чому її відпустили і ким були ці люди. Поліція опублікувала ескізи портретів жінок, складені зі слів Шері. У якийсь момент почали розглядати версію із забороненими речовинами і версію з наданням інтимних послуг не з власної волі. Було видано більше 20 ордерів на обшук людей, які раніше цим займалися. ФБР надало допомогу поліції. Влада витратила багато сил і коштів на цю справу. В один момент вони вирішують надати справі розголосу, розповівши про розслідування громадськості. Поліція сподівалася, що це допоможе в просуванні розслідування. Після розголосу у людей виникло ще більше запитань. Багатьох збентежив той факт, що Шері говорила про пошкодження ноги, хоча в лікарні цей факт не підтвердився. Також дивувало те, що на Шері було виявлено ДНК чоловіка, тоді як Шері стверджувала, що її утримували дві жінки. Того дня, коли знайшли Шері, на ній була її нижня білизна і чужий спортивний костюм. Шері виглядала щиро здивованою і заявила, що не має поняття, звідки взялася ДНК чоловіка. Папіні запевняла поліцію та ФБР, що всі 3 тижні вона провела з 2 жінками. Пам'ятаєте версію з забороненими речовинами? Так ось, поліція припустила, що, можливо, Шері ними і накачували. Саме тому вона багато чого не пам'ятає, наприклад, про присутність чоловіка. Але поліція приховувала від громадськості одну деталь. Який саме фрагмент ДНК чоловіка їм вдалося знайти? Чи була це слина, волосся або біологічні рідини? Через це громадськість схиляється до версії, що викрадення підлаштував її чоловік Кіт. А можливо, подружжя взагалі інсценувало зникнення Шері. Фахівці порівнюють ДНК Кіта зі знайденою ДНК на тілі Шері і не знаходять спільних рис. Через таку велику увагу до їхньої сім'ї Шері та Кіт вирішили сховатися від громадськості, що викликало ще більшу цікавість до них. У цей момент поліція вирішила оприлюднити ще дещо. Вони сказали, що Шері переписувалася з певним чоловіком із Детройта, штат Мічиган. Поліція отримала 12 ордерів на обшук у Детройті. Люди не розуміли, чому від них приховали цю інформацію. У поліції прокоментували це так. Вони не думали, що ця інформація так важлива. Виявилося, що Шері давно знала цього чоловіка, і вони переписувалися аж до її зникнення. Вони планували зустрітися. У поліції так і не розповіли, які стосунки були у цих двох.
платонічні, романтичні, чи чоловік просто її старий друг. Чоловіка допитали, обшукали, взяли зразок ДНК і в результаті зняли з нього всі підозри. Як саме звали цього чоловіка, не повідомляють. Про всю цю ситуацію публічно висловився Кен Райан, експерт кримінології в правоохоронних органах, професор із 25-річним стажем. Він сказав, що мало ймовірно, що зловмисниками можуть бути дві жінки. Його пряма цитата. За свої 25 років роботи я ніколи не бачив такого випадку, коли когось утримували в заручниках і потім просто відпускали. Це не має жодного сенсу. Багато хто наполягав, щоб Шері пройшла тест на поліграфі, але поліція була проти, бо не хотіла зайвий раз травмувати жертву викрадення. Шері ніколи не проходила тест на поліграфі. Поліція на її боці. Вони вірять у її історію. Можливо, поліцейські знають більше, ніж говорять, і у них є підстави вірити дівчині. Ось офіційний коментар. Її історія не повинна бути повністю логічною, щоб бути правдивою. Іноді кримінальні діяння дійсно нелогічні. Сильний суспільний тиск на Шері та її сім'ю тривав. Тоді мер міста Брент Уівер офіційно заявив, що не сумнівається у версії Шері Папіні. Він наголосив на важливості співчуття до її сім'ї. Висловилася й Елісон, жінка, яка знайшла Шері на узбіччі дороги, що таке неможливо зіграти або придумати, і вона не сумнівається в історії дівчини. Якщо зайти на американські сайти Reddit або YouTube, то можна знайти багато висловлювань і те, як громадськість розділилася в поглядах щодо викрадення Шері. Нагадаю, що Шері Папіні обрізали волосся, зламали ніс, і вона вся була вкрита синцями. На руках і шиї були сліди, а на лопатці саморобне татуювання, ніби клеймо, знаєте. Шері сильно схудла. Яка людина піде на це? Втомившись від уваги, 2017 року Шері та кіт з дітьми переїхали в інше місто. Жінка уникала ЗМІ, кажучи, що найбільше хоче забути пережити і відновитися після травмуючих переживань. Вона подала заяву на отримання допомоги для жертв злочинів. Завдяки цьому Шері могла не працювати і оплачувати свої візити до психотерапевта. Незважаючи на величезні зусилля і витрачені ресурси, владі не вдалося виявити жодних слідів жінок або чорної вантажівки в районі зникнення Папіні. Замість цього поліція знайшла пост у соціальній мережі від 2003 року, в якому деяка Шері Граф, нагадаю, що це дівоче прізвище Папіні, залишила образливі коментарі щодо осіб латиноамериканського та іспанського походження. Також з'явилися цікаві факти з життя Шері Папіні. Її сестра розповіла поліції, як одного разу Шері вломилася у власний будинок та інсценувала пограбування. Потім вона зняла гроші з банківської карти батьків. Після цього вона пригрозила матері, що завдасть собі шкоди і звинуватить її в цьому. Крім того, є інформація про те, як би дивно це не звучало, що Шері завжди мріяла, щоб її викрали, а потім повернули додому. А ще в школі вона постійно билася з латиноамериканськими дівчатами, яких ненавиділа. Рідні Шері стверджують, що це брехня. Справжній прорив у справі стався лише 2020 року, коли поліції вдалося встановити людину, якій належала чоловіча ДНК, знайдена на одязі Шері. Порівнявши знайдену ДНК з наявною базою, було знайдено частковий збіг. Це означає, що в базі був близький родич того, чия ДНК була знайдена на Шері. Через нього правоохоронні органи вийшли на Джеймса Реєса, колишнього хлопця Шері. Вони приїхали до його будинку і, покопавшись у сміттєвому баку, взяли зразок ДНК із пляшки з-під напою, медового зеленого чаю, і порівняли зі зразком ДНК, знайденим на Шері. Зразки 100% співпали.
10 серпня 2020 року Джеймса доправили на допит, і він усе розповів слідчим. Виявилося, що протягом 3 тижнів листопада 2016 року Шері Папіні жила у нього, причому вона робила це абсолютно добровільно. Шері відновила спілкування з Джеймсом приблизно за 2 місяці до свого зникнення. Жінка стала скаржитися йому на обурливу поведінку чоловіка, який нібито піднімав на неї руку, тому вона хотіла залишити його. Тож коли Шері звернулася до свого колишнього по допомогу, він без довгих роздумів погодився. Джеймс, звісно, не здогадувався, як насправді виглядатиме ця допомога. 2 листопада чоловік під'їхав на машині до майданчика з поштовими скриньками. Шері вже чекала на нього там. Жінка забралася всередину і лягла на заднє сидіння так, щоб її ніхто не побачив. Це дало їй змогу непомітно дістатися до будинку Рейеса в Коста-Месі. Ймовірно, чоловік розраховував, що Шері хоче відновити з ним стосунки і став виявляти до неї знаки уваги. Але з цього нічого не вийшло. Колишні партнери спали в різних кімнатах. Весь цей час Шері жодного разу не виходила з дому. Вона дуже мало їла, наносила собі травми, а в один із днів попросила Джеймса допомогти їй зламати ребра або пальці. Чоловік, звісно, відмовився. Втім, він погодився зробити Шері татуювання на лопатці. Причому Джеймс зробив це приладом для випалювання по дереву. Ближче до Дня подяки Шері почала скаржитися Рейесу на те, що сумує за своїми дітьми. Тому вона попросила Джеймса відвести її додому. Прямо перед виїздом вона зламала собі ніс, зробивши вигляд, що невдало впала. Джеймс взяв у товариша орендований автомобіль і близько 4 години ранку 24 листопада 2016 року висадив Шері на узбіччі шосе номер 17 і поїхав геть. Брат Джеймса Рейеса теж дав свідчення. Він стверджував, що в день зникнення Шері він бачив її у Джеймса кілька разів. 3 березня 2022 року Шері Папіні заарештували ФБР, щойно вона відвезла дітей до школи. Прокурор стверджував, що під час затримання вона намагалася втекти та чинила опір. На допиті Шері показали фотороботи жінок, складені з її ж слів, і запитали, чи точно ці жінки її викрали. Шері відповіла, що так. Агент ФБР нагадав про несення відповідальності за неправдиві свідчення. У якийсь момент Шері взагалі каже, що вона не хоче, щоб викрадачів взагалі знайшли, оскільки вони її відпустили і тільки завдяки їм вона воз'єдналася зі своєю сім'єю. Агент розкриває карти і каже Шері, що вони ніколи не знайдуть цих жінок, бо їх не існує. Їй представляють усі докази і повідомляють, що ДНК, яку знайшли на ній, належить її колишньому хлопцю Джеймсу. На допиті був присутній Кіт, який весь цей час сидів поруч із Шері. Також їй нагадали про привласнені з фонду допомоги гроші від Каліфорнійської ради з компенсації жертвам злочинів – $30 000 на реабілітацію Шері після викрадення. Також вона не раз відкривала збір коштів на різних майданчиках, збагатившись ще майже на $200 000. Шері Папіні було пред'явлено обвинувачення у дачі неправдивих свідчень федеральним агентам, інсценуванні власного викрадення та привласненні грошей з фонду. Дівчині повідомили, що їй загрожує до 25 років в'язниці і штраф $250 000. Суддя відпустила її під заставу до завершення суду і винесення остаточного вироку. Коли Кіт Папіні дізнався, як насправді виглядало викрадення його дружини, він, не приховуючи емоцій, сказав одному з журналістів: «А я, як справжнісінький лох, увесь цей час втішав її і піклувався про неї».
У квітні 2022 року, через 6 тижнів після арешту, прокурор запропонував Шері угоду про визнання провини в обмін на зменшення терміну ув'язнення. Шері Папіні визнала себе винною в окружному суді США в Сакраменто. Через кілька днів після її визнання Кіт подав документи на розлучення. Ще він домагався повного опікунства над дітьми, стверджуючи, що його дружина страждає на психічний розлад. До винесення рішення Шері бачилася з дітьми на запланованих відвідуваннях, одне з яких вона, до речі, пропустила. Незважаючи на все це, Кіту було відмовлено в повному опікунстві і опіку розділили порівну. На слуханнях у вересні 2022 року Шері вибачилася та взяла на себе повну відповідальність. У своїй заяві про вирок її адвокат посилався на минулі проблеми з психічним здоров'ям як на причину її дій. Шері Папіні засудили до 18 місяців тюремного ув'язнення та зобов'язали виплатити $300 000 відшкодування державним установам, включно з відшкодуванням за розслідування поліції кількох штатів. Папіню було звільнено з в'язниці в серпні 2023 року та поміщено в центр реабілітації в окрузі Сакраменто. Це так званий дім на півдорозі. Місце, де люди із фізичними, психічними чи емоційними особливостями набувають необхідних соціальних навичок, які необхідні для інтеграції та ресоціалізації у суспільство. Шері пройшла в такому місці повний курс реабілітації і вийшла звідти 29 жовтня 2023 року. Вона мала з'явитися до суду для попередньої наради щодо підготовки до судового розгляду щодо її розлучення з Кітом Папіні, але Шері не з'явилася. Її адвокат сказав, що немає інформації про її місцезнаходження. У червні 2024 року в одному з інтерв'ю Кіт Папіні сказав, що діти пари, 11-річний Тайлер і 9-річна Вайолет, спілкуються зі своєю матір'ю. Вони говорять з нею по телефону раз на місяць, інколи раз на тиждень. Також раз на місяць вони бачать її під професійним наглядом, сказав він. Кіт Папіні, який знявся в документальному фільмі, підтвердив, що більше не спілкується зі своєю колишньою дружиною. Колишньому хлопцю Шері, Джеймсу Реєсу, не було пред'явлено жодних звинувачень. За мотивами цієї історії було знято декілька фільмів. Першим з них став телевізійний фільм американського кабельного каналу «Містифікація. Викрадення Шері Папіні». Також Папіні згадується в третьому куплеті пісні Емінема «Гудіні» 2024 року. Окрім того, на потоковому сервісі Hulu 19 червня 2024 року вийшов документальний серіал «Ідеальна дружина. Таємниче зникнення Шері Папіні», в якому і знявся Кіт Папіні. Напишіть, які ще історії ви хотіли почути. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!